Я як захотіла ікру, так замовила собі. Ось, дивіться. Йду вже з нової пошти, буду зараз зласувати і вам показувати. Дивіться, що я побачила. Гібіскус. Я ж продаю гібіскус. І бачите, яка красота. Це трав'янисті. І в мене є і трав'янисті, і кімнатні зараз великі кущі. А ще картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, ще чуть-чуть їсть, тому поспішіть мені в особисті повідомлення. Ціна озвучую всі, про ікру, про картоплю, тому що велика інформація, багато там пишу. І все розказую в особистих. Дякую, що дивитеся відео, замовляйте. Дивіться, як... це по 200 грам набір, 8 видів. Бачите, яка коробочка, доставка з Одеси в Київ, 70 гривень всього лиш. Красота! Зараз як налопаюся на ням-ням. Поспішіть, замовляйте. Вчора ввечері десь годин в 5, мабуть, відправили. І зараз 14:22 вже отримала. Красота!